Котельня північного промвузла працює в штатному режимі. Температура подачі теплоносія відповідає нормі, звітує керівник теплогенеруючого підприємства. Щодо головного питання – заборгованості котельні за постачання газу перед акціонерним товариством «Сумигаз», адресує його міській раді. Чекаємо від Сумської міської ради кошти. Як тільки надійдуть кошти, будемо вирішувати питання щодо погашення кредиторської заборгованості. Та сума, що повинна Сумська, це ми говоримо за коригування тарифів, різницю в тарифах, так чи ні? Так, на даний час ви, Сумська міська рада, винна нам 52 мільйони. 19 ми винні Сумигазу, близько 40 мільйонів ми винні. На даний час до 15 числа ми повинні розрахувати з «Нафтогаз трейдингом», щоб у зв'язку з цим у нас є певні складнощі щодо розрахунків суми газу. Представник міської ради говорить, бюджет ухвалений і кошти за різницю в тарифах котельня отримає. Однак є питання виконання боргових зобов'язань саме з боку тепловиків. Це питання все-таки того характеру, де чому немає проплати перед «Сумигазом» за спожитий газ, наприклад, за ті кошти, які ви отримали від населення. Населення, якщо я не помиляюсь, на 93% сплачує за спожиту теплову енергію. Чому немає розрахунків перед «Сумигазом»? У нас були розрахунки з іншими нашими кредиторами. Я думаю, що ми вже обґрунтовано надали інформацію голові Сумської обласної державної адміністрації. До нас питань, наскільки мені відомо, вже немає. Будуть гроші по компенсації, будемо вирішувати питання з «Сумигазом». Директор департаменту житлово-комунального господарства Олександр Журба пропонує, місто може розрахуватись із газовиками напряму. До нас звернулись «Сумигаз» щодо заключення трьохстороннього договору, і щоб ми саме в цій різниці, яку передбачаємо вам на відшкодування, змогли їм по трьохсторонньому договору за вашим погодженням заплатити кошти саме ті, що в тарифі за транспортування природного газу. Ми вже вам в листі нас спрямували. Якщо буде відшкодування за листопад, грудень Сумської міської ради розмірі 32 мільйони 31 900 гривень, мільйони, ми безумовно, як ми зазначали в своєму листі, 5 мільйонів безумовно спрямуємо «Сумигаз». У вас заборгованість зараз 12 800 майже. В департаменті ЖКГ також говорять про те, що котельня не надала повних розрахунків спожитих обсягів газу, які подала підприємство «Газорозподільна компанія». Керівник правового управління ставить додаткове запитання щодо погашення боргових зобов'язань КПВВ за минулі періоди. Я хотів би уточнити, міська рада виступила поручителем ще в листопаді минулого року щодо 39 мільйонів минулих років боргів котельного північного промвузла перед «Сумигаз». Скажіть, будь ласка, з тих коштів, про які ви кажете, що надійшли від споживачів, ця сума гаситься чи ні? Все ж таки можна уточнити, з 39 мільйонів скільки оплачено? Ну, наскільки мені відомо, всі зобов'язання, які визначені договором, вони сплачені. У мене є вся інформація по їхній заборгованості. На сьогоднішній день у них 118 мільйонів 706 тисяч боргу. А саме це суми теплоенерго 34,321 тисяча, 34 мільйона 321 тисяча, суми газ за розподіл 12 мільйонів 798 тисяч, «Нафтогаз трейдинг» 68 мільйонів 958 тисяч, суми «Обленерго» 216 817 гривень і ТОВ «Енера» 259 868 гривень. Інші кредитори – це інженіринг, вони 2 мільйони заборгованість мають перед своїми. Питання боргів котельні північного промвузла за спожитий газ далеке від регулювання. Про це говорять і в регіональній газорозподільній компанії. Щодо погашення заборгованостей минулих періодів, частину було погашено, проте на сьогоднішній день заборгованість перевищує 32 мільйони гривень. Це заборгованість за попередні опалювальні періоди. І на сьогоднішній день за січень місяць за договором реструктуризації мала бути погашена певна сума. Ця сума не погашена. І відповідно до договору, який був укладений в жовтні минулого року, поручителем виступила міськрада. Якщо до 10 лютого не буде сплачені ці кошти, міськрада зобов'язана погасити цю заборгованість, частину заборгованості минулих періодів. Немає й оплати поточних рахунків за розподіл газу.
Ми розподіляємо газ до котельні, але котельня не розраховується за дану послугу. Котельня Північного промузла запустила розподіл газу до котельні у листопаді місяці, і за період листопад, грудень і січень, і вже лютий місяць не було сплачено жодної копійки, і на сьогоднішній день, якщо брати заборгованість з включенням лютого, ця сума вже досягнула 19 мільйонів гривень. Газовики розцінюють наростання заборгованості по КПВВ як загрозливе. Тому зобов'язані в цій ситуації відреагувати відповідно до статусу свого підприємства та власних обов'язкових фінансових зобов'язань. Будемо звертатися до правоохоронних органів, до Служби безпеки України, оскільки це є стратегічний об'єкт, і є стратегічним об'єктом і газорозподільна система області, і дана заборгованість в першу чергу негативно відображається на розрахунках наших з контрагентами нашими, оскільки тариф на розподіл газу встановлюється Національною комісією, і саме ці кошти спрямовуються на газорозподільні мережі, на їх реконструкцію, на їх належний стан і своєчасні розрахунки контрагентів перед Сумигаз – це в першу чергу питання безпеки всієї газорозподільної системи області. Сумчани – абоненти котельні Північного правовузла, а це жителі третини міста, побоюються залишитись без тепла в разі припинення подачі газу підприємству в боржнику. Тетяна Полозова, Володимир Сурков, АТВ.